Олексій Повстюк зі Славути на захід приїхав зі світлиною свого сина Андрія. Він загинув 19 червня 2014 року у Донецькій області під час виконання бойового завдання. Ми його 3 місяці шукали, не могли знайти. Коротше, шукали ми через Київ, міністерством, скрізь син старший, менший син, а на середній. Шукали 3 місяці, в началі серпня дали звістку, що його тіло знайшли. Син Ольги Якушко Анатолій загинув у зоні проведення операцій Об'єднаних сил 10 листопада 2015 року. Жінка каже, відтоді щороку долучається до ходу пам'яті. Його комісували. Його комісували. Він каже: «Мамо, я ж приймав присягу, як я не піду?» Він потрапив у 80-ту бригаду десантників, був в Житомирі на полігоні 3 місяці, а потім поїхали в зону АТО. Там пробув всього тільки місяць. Він пробув всього лиш місяць. У Хмельницькому хода пам'яті відбулась вчетверте. Військовослужбовці та родичі загиблих під час бойових дій на сході країни щорічно збираються на Хмельницькому майдані Незалежності, аби вшанувати пам'ять полеглих. Проходить вона через весь Хмельницький, буде хода здійснена з фотографіями загиблих та померлих в російсько-українській війні. По вулиці Соборній до вулиці Прибузької, далі до вулиці Степана Бендери і до храму католицького на проспекті Миру. За словами Наталії Дзекар, у храмі відбулась молитва за загиблими та поминальний обід. Від початку проведення антитерористичної операції, а згодом операції Об'єднаних сил на сході України, станом на листопад цього року загинуло 260 військовослужбовців з Хмельниччини. Кожен листопад місяць є поминальним за загиблими, тому ця хода присвячена згадці про загиблих і померлих. Дарина Денисенко, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.